Пірати Київського моря. Ух, заганяла. Давай, живчик, заходь ти. Набридло. Третій день відпочиваємо, а враження таке, що все літо тут стирчимо. Пригод ніяких. Так і за школою недовго скучити. Ну, які ж тут пригоди? Це ж база відпочинку. О, ідея. Пропоную стати піратами. І що ми будемо робити? Як що? Грабуватимемо судна. А вони нас наздоженуть і по шиї. Таке скажеш. Піратів оці бояться. І зв'язуватися з ними ніхто не схоче. Візьмемо човен на причалі і на діло. Ну, хто зі мною? Курс на цю балію. Ворушіться, побий вас грім. Якщо ти будеш лаятися, живчик, то я виходжу з гри. Це я в образі. І клич мене не живчик, а капітан Недогризок. Гей, котячі морди, веселіше! Чи довго ми будемо вихляти, як маркетанський човен? Ні, ну нормально, котячі морди. Я грибу. А сам сідай, гриби. Табань! Не табань, а назрань. Гальмой, кажу! Ну хто так драє? Чистіше треба. Гей, на назрані! Гроші на бочку! Малече, що тобі? Ну і пики. Живчику, може того попливли звідси? Зачекай. Усі матроси бояться піратів як вогню. Я... я славнозвісний капітан Недогризок. Буду розмовляти з вашим капітаном. Ой, вибачаюсь, що не впізнали. Капітана поки що немає. Я за нього. Негайно віддайте нам усі гроші і коштовності. Якщо ні, ми затопимо ваше корито, а вас... віддамо рибам на корм. Лусне моя селезінка. Ну як? Здуріти можна. Одну хвилинку. Чи не бажає відважний капітан підплисти ближче, щоб ми відвантажили золото на ваш човен? А я вам що казав? Гаразд, 3000 чортів, тільки швидше! Карамба! Побив вас грім! Що, салаги? Ще золоце підлити! Полундра! Всі нагору! Ми тут! Вогонь! Ось тобі! Дивись, як драпаю! Зараз же капітан прийде. Абордажа не вийшло. Вогнева міць супротивника значно більша за нашу. А мені сподобалось. Давайте завтра зранку на риболовлю. А, Недогризок, у мирний рейс підеш? А то. Точно, усією командою. Щоб стати класним піратом, теж досвід потрібен. От море ми підемо. Тільки київським, а не карибським. Пірати Київського моря? Звучить навіть романтично. Особливо, якщо не знати, де воно знаходиться.